Рашистлер Мариуполь шеріндегі авушыжы хастаханені үжім етті. Азов полкынан аскерлері хабер еткеніне көре, чоқ тонналы бомбалар ташланмасы нәтижесінде Азовсталь заводындaki операция одасы виран олған. Бұндан sonra işgalciler gemide bulunып, енді виран етілген хастаханеге артиллерия системаларынан атеш açmağa devam etken. Яралы Украина арбилері арасында елак олған, кенеде яраланған ве контузияға ұқырағанлар бар. 50 авіаударів, ракети, арта і всього, що може використати варвар проти людства. Хто може відповісти, чому ми сам на сам проти авіації та кораблів, проти артилерії, яка працює не зупиняючись вже 64 роки? Саме так я не зробив помилку, бо Маріуполь – це день за рік. У мене є питання, хто дав той час Москві, щоб приховати злочини в Маріуполі. Злочини, масштабу яких боїться весь світ усвідомити. Азов полкынан аскерлері, сиясетчілеріні бар олған шәрелеріні құлланмаға, арбилеріні амансыз жа ұрушмаға, ади инсанлары есе дұшманнен бар күченен күрешмеге чағырды. Полк командалығының муавины, рашистлерінің мулкиетіні йоқ еткен Донецк ве Луганск партизанларына минедарлық білдірді. Мариуполь гарнизоны дүниядан да жидді әрекетлеріні беклей. А світ я попросив рішучості, без жодних зволікань, без сумнівів сказати чесно, що ця війна – це не про територію, це геноцид, це знищення народу, який прийняв на себе весь удар. І дякувати Богу ми вистоїмо заради майбутнього наших дітей, заради майбутнього ваших дітей. Ми показали, на що ми здатні і віримо в перемогу. Украинада Бірлешкен Миллетлерінің темсілжесі Оснат Лубрани инсанларының Мариупольден ола білген тахлиеге азырламақ үшін Запорижье шеріне кетті. Лубрани айтқанына көре обыны Бірлешкен Миллетлерінің баш катибі Антонио Гуттерешінің режесінен япа. Гуттереш ise айны күнде Украина президентінен көрішмелі. Рашистлер үжім етмеге девам еті. Баш штабның малыматына көре ең фаал дұшман үжімлері Донецк ве Слобожанщина йөнелішлерінде керчеклештірілі. Донецк ве Луганск вилетлерінде Украина аскерлері 6 дұшман үжіміні ұрып қайтарды. 5 танк, 1 артиллерия системасы, 22 зырхлы машина, 1 араба ve bir uçak var irtibatını yok etti. Slobozhanщина regionunda işgalciler toxtamadan Kharkivke artilleriya sistemalarının ateş aça. Esas güçlerini ise Izum şehri civarına geçiri. Силами наявних підрозділів противник намагається провести наступ у напрямках Сулигівка-Новодмитрівка та Андріївка-Велика Комишуваха. З метою посилення угруповання, що наступає, до міста Ізюм окупанти додатково перемістили підрозділи повітряно-десантних військ, а також до 500 одиниць техніки. Ukraina jönibinde rashistler Ukraina arbilerinin başka yönelişlerge keçirilmesine yol vermemege tırışa. Bunun beraber düşman Melitopol şehrindeki havalimanını öz kırıcı uçakları ve helikopterlerinin yerleştirilmesi ve uçup ketmesi için kullana. На південно-бузькому напрямку угруповання противника основні зусилля зосереджує на напрямках Херсон-Миколаїв та Херсон-Кривий Ріг. Ворог у результаті штурмових дій закріпився в районі населеного пункту Таврійське. Намагається здійснювати вогневе ураження по позиціях наших військ у районах населених пунктів Олександрівка і Нова Зоря. У районах населених пунктів Станіслав та Молодецьке нарощує підрозділи реактивної та ствольної артилерії. Vaqtınca işgal etilgen Ukraina jönibinde Chita, Jenka, Zaporizhye vilayetinde rashistler Kırımdan Silavya'ya qarlıq geçirilmesi için kullanılgan koparı yok etildi. Bunu Odessa vilayetinin Arbi Memuriyeti'nin spikeri Sergey Bratchuk bildirdi. O demir yol koparı Melitopol rayonundaki Yakimivka kasabasında yok etilgenini kaydetti. Yerli kütlevi haber vasıtaları yazganına göre işgalciler telaşlana. Koper etrafı sarıp alıngan. Rus arbileri butun maşinalarına dikkatle bakıp çıka. Ayak maşinalarından ketken insanlar ve piyadelerini teşkiri.
Ишгалжилер эр-ерде селялы хобетлерін арттырмаға тырыша. Танылмаған Приднестровьеде арбилерінен топлашывы илан етілді. Бұл регион Одесса ве Винница вилетлерінен сыңырдаштыр. Анда 2 бенге яқан рус арби бұлынмақта. Украинанын баш истихбарат идаресінде білдіргенлеріне көре Приднестровьенің сөзде мұдафан әзірлігі ерлі мемориетнің yol başçılarına yazılған мектуплерде сөзде мақсус топлашуға чағыруының тәпсілатларына айдынлата. Мерақлысы шунда ки бұл мектуп апрелінің 21-де, яғни Приднестровьеде рус провокациялары башламаздан evvel yazılғаны белледір. Топлашуының мақсады Приднестровьенің барыштырыcı аскер уюшмасыны арбилерінен темінлемек ве чалыша білген инсанларға іш бермектір дейлер. Брати участь у зборах можуть чоловіки до 55 років, яким гарантується грошове і речове забезпечення, проживання і харчування. Грошове забезпечення непрацюючих громадян обіцяють від 2800 рублів ПМР. Самі збори триватимуть 90 днів. Попри формальну добровільність участі у зборах, є інформація, що призов носитиме примусовий характер. Прикметно, що лист датовано 21 квітня, тобто до початку останніх російських провокацій на території ПМР. Це нагадує події в так званих ЛНР-ДНР напередодні повномасштабного російського вторгнення в Україну. Харьков шəhərində tanklar üçün $1,5 миллион fiyatı olğan yedek parçalarının gizli anbarı tapıldı. Ukrayna Təhlükəsizlik Xidmətinin məlumatına görə bu anbar işğalçılarını beklegen 61 yaşında Харьков sakini tarafından donatıldı. Erkek yerli müdafiə müəssisələrinin xadimlərindən anlaşıb 19 tank koçurucusu ve zırhlı техника üçün yedek parçalarını hırsızladı. За інформацією СБУ, ці силові агрегати планувалися передати російсько-окупаційним військам у разі їх проникнення до Харкова. Двигунами цієї модифікації досі комплектуються російські танки Т-64. На українські танки аналогічної компоновки із початку 2000-х років встановлюються суттєво модернізовані двигуни зі збільшеною потужністю і надійністю. За даним фактом, слідчі СБУ уже розпочали кримінальне провадження за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Рашистлер Украинанын işgal etilgen topraklarında çiftçilerini çaypay. Bunu Yukarı Şuranın insan hakları boyunca vekilletlisi Людмила Денисова bildirdi. Onun malumatına göre işgalciler kutlevi tarzda Melitopol çiftçilerinden azık malları ve mülkiyetini alıp çıkara. Geçenlerde numaraları gizli olgan yük maşinalar Kırım tarafına kalgan çiftçilik texnikası ve buğdayını taşıganı kaydetildi. Rusiyanın Krasnoyarsk өлкесінің yerli marodyor deputatlары sanksiyalar kırsetilmesi sebebinden sebzeler kıtlığa duyulğanı için işgal etilgen Xerson vilayetinden çiftçilerinin bereketini tutup almağa karar aldı. Спадкоємці організаторів Голодомору 1930-х знову намагаються влаштувати геноцид українського народу за допомогою банального грабунку, який називають експропріацією надлишків минулорічного та цьогорічного врожаїв. Викрадення продовольства з окупованих територій є порушенням Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та воєнний злочин згідно зі статтею 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду.